Привіт, ви на каналі, це ніхто не буде дивитися. Мене звати Емма Антонюк, і сьогодні моя гостя, хотіла би сказати, моя колега-блогерка. Але за цим дуже великий пласт вашої роботи. Ви літературознавиця, в минулому ви педагогиня, викладачка, ви викладали... Українську літературу, зарубіжну літературу, практичну стилістику, ці дисципліни. Я дізналася про вас з вашого блогу в Інстаграмі. Це блог, який прокачує мене як читачку, тому що я читачка-аматорка, в мене немає академічної освіти. Я підписалася на нього, я слухала ваші прямі етери в Інстаграмі про античну літературу, про Шекспіра. І коли їх слухала, в цей момент я зрозуміла, я запишу собі в перелік людей, з якими я хочу поговорити, в це ніхто не буде дивитися вас, тому що я хочу, щоб так, як ви прокачали мене і прокачуєте своїх підписників, щоб те ж саме трапилось сьогодні з глядачами і глядачками, це ніхто не буде дивитися, щоб вони познайомилися з вашою діяльністю, тому що ви дуже ефективно популяризуєте читання, і я хочу, щоб людей, які... користаються з вашої діяльності, пізнають більше, мають власні стосунки з текстами, розуміють більше, і чиє життя стає яскравішим і цікавішим завдяки вашій діяльності, щоб цих людей більшало. І тому сьогодні ми будемо говорити про свої стосунки з книжками, про свої відчуття текстів. У мене буде дуже багато наївних питань для таких, як я, простих смертних, і я прошу у вас терпіння, щоб ви могли все пояснити, розказати. Так... лагідно, креативно, яскраво і цікаво, як ви закохуєте в книжки в своїй інсті. Дякуємо на доброму слові, я постараюсь. Чому, на вашу думку, вивчення української літератури в Україні не впоралося зі своєю місією? В українській літературі так багато історій різних жанрів, різних рівнів, різних сюжетів про те, як Росія нас вбивала, про те, як Росія забороняла нам бути нами, про те, як Росія нас упосліджувала, цькувала, знищувала. Біографії українських письменників – це дуже часто біографії людей, які не написали багато книжок, тому що їх розстріляли, тому що їх десь в скотовозках знищили, тому що вони гнили на нарах Сибіру. Маючи весь цей пласт у своїй літературі, для багатьох українців 24 лютого або 2014 рік стали сюрпризом. Чому література не впоралася, якщо вона це все розказувала? Це, направду, сюрпризу ніякого б не мало статися. Ну, тобто, коли ми читаємо нашу літературу, це мало бути логічним висновком. І Тарас Григорович про це попереджав, так? Він також закликав уважно читати всі тексти. І про це говорять багато людей. Напевно, не впоралась. Знаєте, коли людина зустрічається з книгою, і якісь проблеми, то не завжди винна книга. Почнемо з цього. Потім кожен бачить, що він хоче в цій книзі. І тут, напевно, треба говорити про... те, що робили з цією літературою, саме під яким соусом пропонували. Якщо ми так візьмемо, та, от, моє покоління, старше, трохи молодше, програма визначала певні твори. І ці твори подавалися не в правдивому прочитанні, так, а в тій ідеології, які би треба було показати. І в нас сформувалися певні міфи серед читачів, що українська література – це горе-горьоване, що вона не цікава, що вона нерізнобарвна, да, от що в неї про сльози, про горе. Саме так викривляли. Або всі, скажімо, історичні факти – їх теж показували як передчуття великої соціалістичної революції. Так? Обирали з-поміж текстів письменників, знову ж таки, ті, які можна так викривити, показати. Ну, я, як людина, яка вчилася в радянській школі, я її закінчила 91-го року. Так сталося, що я школу завершила в Радянському Союзі, а вступила на філологічний факультет вже за незалежну Україну. Так от, я ніколи не забуду вивчення Івана Яковича Франка, «Вічний революціонер», і те, що я читала в підручнику, і те, що вимушено повинна була сказати нам наша вчителька, і ця теза, що він перечував революцію 17-го року. Я читала цей вірш, як ніяк не могла звести грішне з праведним. І все це, напевно, що набило
таку оскому деяких читачів, так? Їхня свідомість не включалась, вони неуважно прочитували ці тексти, вони жили в царині оцих міфів. І донині є багато людей доволі упереджених. Я викладала українську літературу дуже довгенько в своєму житті. Приходить перший курс, ну от і донедавна навіть. І я на першому курсі читала українську літературу, на другому – зарубіжну літературу. І я бачу, як починається оце… Ну, українська література, ну, це таке. Чому ти так погано вчишся? Чому ти не прочитав? Ну, ви розумієте, це українська література. От буде зарубіжна, ось тоді. Мені пишуть і багато читачів моїх так, що тексти пройшли повз. Зарубіжну було цікаво читати, українську не цікаво читати. Напевно, оцей весь комплекс. Тобто, насправді, не тільки література, і відсутність її промоції, і відвертість розмови про неї в суспільстві, і популяризація. Згадаймо, що українську літературу не допускали до перекладів тієї ж самої світової, буцім в неї недостатньо інструментів, аби переказати, да, слова величні Шекспіра, ну, чи будь-кого з інших авторів неукраїнських. Напевно, що натягали якісь кліше однозначні на письменників. Ну, всі ми знаємо, да, як Шевченко перетворився на людину, і такий Шевченко. Так, тому що однакову інформацію повторювали там з 1 по 11 клас, тому що однобоко, знову ж таки, клішованими словами забивали цей образ, тому що не прочитували ніколи його за там, Катерину. Так? І ну, все це було, все це витворювалося доволі штучно, як галочка така. Приємно, що нині все більше говорять про літературу, популяризують книги, що наші письменники, хоч це дуже важко, я собі тільки можу уявити, але прориваються, да, на світовий ринок, це круто. І я думаю, що спільна справа всіх, хто дотичний до книги, до слова, до популяризації, таки зрештою зробить свою роботу. Українська література буде повертатися до читача і буде уважно прочитана. Я теж в школі думала, що українська література – це про страждання кріпаків. Зараз я розумію, що українська література – це не про страждання, а про боротьбу, волю до перемоги і, власне, перемогу. Абсолютно. Тому що навіть попри смерть там умовного Стуса, Стус переміг систему, а не система перемогла так, Стуса. Я це не вважаю. Про страждання, це про натхнення, гордість і боротьбу. І я цього не знала, і мені це ніхто не казав. І я дуже часто зараз собі ставлю питання все одно, як студентка, яка вивчає в університеті, розстріляна від відродження, розстріляне відродження – це трагедія, символ. Знаючи це словосполучення, приходить додому і вмикає кадети серіал про русських мальчиків-офіцерів. Не знаю. В мене теж нема на це відповіді. Не знаю. Що нам зараз треба зробити, щоб не було цього відкату? Щоб наступне покоління не потрапило в цю саму пастку, в якій цілими поколіннями жили українці? Ми можемо щось зробити? Я думаю, що, не знаю, чи це буде точна відповідь, так? Бо це глибокий аналіз, насправді, треба прорахувати ці кроки з усібіч, але ну, ми починаємо завжди з шкільної програми, так? Ми знайомимося з літературою, з її базою, і тому нам, напевно, що треба визначитися, а чого ми хочемо навчити в школі, на чому ми маємо поставити акценти, що ми хочемо від людини, яка закінчила школу, що вона повинна знати про цю літературу. Історико-хронологічний розвиток її, чи головні теми, чи головні питання, які вона озвучила, чи які там жанри були. Тобто визначитися з цим, визначитися з автурою і текстами. І це повинні зробити педагоги-практики, напевно, випускники, науковці теж обпільно. Тобто, яка мета цієї літератури? Ну і плюс все те, про що ми щойно з вами сказали. Популяризація книги, якомога більше літературного контенту, роз'яснення. Бо література, на мій погляд, надважлива. Оскільки ви правильно помітили, в ній вся наша історія. І коли мені говорять, ой, ну там тільки про кріпаків і тільки про там, повстання якісь, ось так багато історії, ну чому вона така була печальна чи така трагічна?
Ну, тому що така історія. Література ж, вона не відірвана від людини. Вона про людину, вона для людини, зрештою. І було б, напевно, дико, так? Якби, скажімо, в нас йшли там визвольні змагання, а чи Богдан Хмельницький булавою закликав полки, а в цей час в нашій літературі була тільки пейзажна лірика з якимись гедоністичними такими виворотами. Тоді б це, знаєте, що нагадувало? Ось як в часи Голодомору, так, коли українськими селами люди не тільки помирали, але й їли один одного. Там зрадіво звучало «Ах, картошка, об'єдіння, єдіння, єдіння, піонірові діал». Ну, який це... Яка це протилежність, яка це неправда. А наша література, вона дуже правдива. Вона мало того для мене, напевно, історики зі мною будуть сперечатися, але для мене наша література – це історичний документ, якщо так мене зрозуміють. Ну ось, приміром, візьмемо Івана Багряного. Так, чи Уласа Самчука, тих письменників, які змогли виїхати, які творили велику прозу поза межами України. Адже вони написали про романи про Голодомор, так, про тюрми, про всі, ось цю машину каральну. І їхні твори сповнені подробиць. Скажімо, «Сад Гециманський» у Івана Багряного, так багато подробиць. І я читала, що він навіть зберіг прізвища і тих, хто там катував, і прізвища людей, яких він там змальовує, персонажів, для того, щоб залишити в історії ось ці прізвища, щоб знали катів і знали їхніх жертв. Так, це література художня, є свої узагальнення, але для нього було важливо зафіксувати. Тому я розглядаю нашу українську літературу як історичний аргумент. Попри це, навіть у цього самого Багряного, Тигролове, коли я в дорослому віці, а не хрестоматійно скорочений варіант в школі перечитувала, коли я в дорослому віці читала, мені було соромно, що я цього не знала і не відчувала, що там є і дуже гарно виписана еротична напруга, і сильний феміністичний персонаж, коли жінка обирає, а не її обирають. Вибачте, і гарні краєвиди пейзажні, тобто все там є. Зараз буде спойлер. І геппі-енд, що, як на мене, не властиво романам про українців, які боряться. І словом, багато речей, які попри те, що це так само автор про боротьбу, про цькування у послідження українців, це все одно сильний твір, який надихає, окрилює і який читабельний. Бо абсолютно. Ми ж навчені, що це не читабельно, це не то, що читабельно, це захопливо. В ньому є все, і авантюра, і пригода, і любовний роман, і якісь змагання з природою, і детективна лінія, тому що хтось когось шукає, так, вбивства, ну, дуже багато таких емоційних, експресивних моментів. В цьому романі, який би читач, мені здається, до нього не підійшов, він знайде щось для себе цікаве. Моя подруга читала «Тигроловів» у відпустці, і вона каже, що коли я читала, в якийсь момент я почала читати вголос, тому що це так ритмічно написано, що мені хотілося чути, як це звучить. І ось про що Багряний. Але стільки з нас про це не знає. Вже понад 15 років перший Кембриджський центр навчає англійській мові і дітей, і дорослих. Це ліцензована мовна школа, яка є унікальною тим, що тут працюють за міжнародними стандартами якості освіти. Це означає, що будь-який курс, який ви обираєте для себе, розробили згідно рекомендацій всесвітньо визнаних фахівців у сфері англійської мови. Перед тим, як обрати комфортний для себе курс, у вас є можливість безкоштовно пройти онлайн-тест на сайті Cambridge.ua та оцінити свої знання. Це тестування розробили найкращі спеціалісти центру. А посилання на сам тест ви знайдете в описі під цим відео. Про кожного тут піклуватимуться. Якщо ви долучитеся до навчання, у вас буде персональний менеджер. Він завжди в індивідуальному порядку розв'яже будь-які проблеми та допоможе з різних питань. Якщо у вас є бажання вивчити англійську, але ви досі вагаєтеся чи долучатися до курсу, Cambridge.ua запрошує вас на безкоштовний пробний урок. Там ви зможете переконатися у професійності викладача, зрозуміти, що вам комфортно вивчати англійську у групі студентів і впевнитися, що рекомендований рівень є оптимальним для вас. А ще зацікавитися саме цією програмою навчання.
Усі глядачі цього випуску отримують знижки на вивчення англійської у першому Кембриджському центрі. 10% знижки при оплаті навчання частинами і 15% знижки при оплаті за повний курс. Щоб отримати знижку, оберіть цікавий вам курс на сайті Cambridge.ua, залиште заявку на навчання та у полі «Коментар» вкажіть промокод «Це ніхто не буде дивитись» або просто повідомте його менеджеру під час консультації. Ви сказали про шкільну програму, що ми маємо поставити питання до шкільної програми, а яка дитина, тобто з чим вона має вийти. От у мене це наївне питання, бо я не розумію, чому найтяжчі твори, які найскладніше читати, найскладніше розуміти, діти вчать в 5 класі, а якусь сучасну літературу, яка промовляє до них їхньою мовою, діти читають в старших класах. Тому що чи дається відчуття хронології? Дає, але ми ж чимо не історію літератури, а літературу. Як читати античну літературу Сервантеса, Шота Руставеллі? Коли це дуже складно для дитини в 5 класі зрозуміти, про що це і навіщо, у мене враження, що таким чином відбивають взагалі потяг до читання у дітей. У мене інколи теж складається таке враження. Бо розумієте, по факту історію, зараз не пригадаю програму зарубіжної літератури, але з українською, ну, якщо ми говоримо про історико-хронологічний, да, якийсь такий момент, то ну, це все рівно ж починається десь з класу 9-го либонь. Зараз не знаю, зміни, можливо, якісь відбулися. Ну, а до цього ні. І дійсно тут треба... Там багато творів, які були написані для дорослих. І тут треба витримати оцю межу, скоріше це зараз запитання, я не зовсім знаю відповідь, щоб і ознайомити, задати тон, смак тим, хто це вивчає, тобто дітям, да, що варто, але водночас і не перевантажити. Це складне питання. Плюс освітня система, мені здається, однією із таких, що найменш поворотки до змін. Бо це велика махіна, її дуже складно в одну мить розвернути. 12 років зараз діти навчаються, і значить треба запускати нове щось, розумієте, вчителів, це дуже складно в серце розгортається, не тільки в нашій країні, в будь-якій країні, яка в освіті зазнає реформ. Тому тут треба перед тим, мабуть, як її розвертати, добряче подумати про це. Дійсно, ви знаєте, мої діти зорік, я маю 3 дітей, і ось, не знаю, в якийсь вечір, це про те, що діти нічого не розуміють, насправді вони все розуміють, дочка прийшла і каже, дивись, як цікаво виходить, і кладе переді мною 2 підручники, українська література і зарубіжна література, один і той же клас, і відкриває, що вчать. І мене осінило, я зрозуміла, на що вона натякає. Тому що тексти в підручнику «Українська література», ну, такі, я не знаю, там, казкові, про... Ну, мається на увазі, що в зарубіжній йде Шекспір, Сервантес, потужні твори. І на цьому фоні цього списку, список українських творів, ну, програє відверто. Але з іншого боку, а чи в цьому класі, як ви правильно помітили, дитина потягне такі концептуальні, такі нереально важливі для культурного розвитку людства твори і їхніх авторів? Теж питання. Деякі діти потягнуть, які, ну, можливо, вже начитані, да? Ну, от їм більше хочеться від літератури, в них якийсь розвиток інакше, але ж школа бере все ж таки, вона ж називається середня освіта. Тут треба попрацювати. Насправді дуже багато питань і класно було б, якби знайшлися правильні відповіді. Я думаю, так само про дорослих. Будемо відверті. Багато дорослих людей, які беруть античку в руки або Шекспіра, не можуть це читати, тому що Іліада написана гекзаметром. Ну, ти не кайфуєш, коли читаєш. І з одного боку, ти знаєш, що кожна освічена людина має прочитати там діалоги, має прочитати Платона, має прочитати Арістотеля, Іліаду, а з іншого боку, і Шекспіра, і Сервантеса. Угу. А з іншого боку, це перше, складно читати. Вони промовляють не нашою мовою, угу. На це тяжко налаштуватися, ти не все розумієш. І тут ти вагаєшся, чи я буду освіченим і страждати з книжкою, чи а що робити? Ну, так ми ж ось для цього і творимо.
літературні блоги, різні передачі, освітні курси, видаються книги, в яких академічно викладається, скажімо, там античка, а може якось легко, да, для чайників собі, да, оці ці історії міфологічні. Має бути в суспільстві дуже багато інформації різної на різний рівень. Тоді людина, приміром, яка відкрила Гомера, і така, як мені одна студентка сказала, вибачте, я Гомера прочитала не стіжками. Я кажу, а він що прозою писав? Я прочитала Гомера не в оригіналі. Я кажу, да побійтеся Бога, я не задавала читати давню грецькою. Вона каже, ну я мала на увазі не в стіжках. Я кажу, стоп, не в стіжках, а в екзаметрі. Так, дійсно важко читати, але якщо людина захоче, то вона має знайти оці інструменти вирішення. Вона може знайти якісь курси, якусь лекцію на Ютубі, якусь книгу, яка спрощено це подає. Академічні. Ну, скажіть, ваш блог в Інстаграмі. Ну чого ж, це ж про це. Я чекаю, коли блог ви в Інстаграмі, наприклад. Я чекаю, коли ви назвете. Я, звичайно, не можу в ньому охопити аж кожен твір, але я намагаюся саме говорити просто про літературу. Бо я розумію, як це складно. Якщо дозволити ще одну байку, і теж з історії моїх дітей, ось якраз старшій дочці було задано читати того ж самого Гомера. Але дуже цікаво, що в програмі стоїть там Либонь 22 і 24 пісня. Це вже останнє. До цього був текст. І ось вона відкрила, вона чесно, чемно прочитала і прийшла до мене і сказала, можна 15 хвилин? Бо я другого починаю читати, я ніц не розумію. Тому що вона не розуміє цих імен, не розуміє, що ці імена стосуються одного і того ж самого персонажа, бо вона там не вчила, да, повністю грецьку міфологію. Я їй все це розповіла, і ми все це прочитали. І коли закінчили, їй дуже сподобалось. Але в цьому випадку я була її провідником. Не всі вдома мають Ірину Побідач. Абсолютно, абсолютно. Або філолога, да? Приватного будь-якого дома. Не всі батьки там пам'ятають це чи знають. Але мене подивувало, що в школі вчителька їм принаймні не розповіла, а що було в оцих піснях. І зрозуміло, що дитина відкриває, бачить, що Ахіллес біжить до Трої, кричить: «Гектор, ану, виходь, будемо битися». А чому? Тобто, з якого дива? Що відбулося? Чому один злий? Тобто, мені здається, що тоді вчитель теж випустив якийсь момент. Просто сказав, прочитайте. Або прочитайте на завтра, господи, Енеїду Вергілія. І така дочка приходить і каже, мені на завтра Енеїду Вергілія. Я кажу, та ти що? До Віталії деякі люди не дочитують до кінця, як і того ж Данте. Вважається, от я прочитав Данте, я освічений. А тут так, на наступний урок за 2 дні прочитайте. Мені теж не зрозуміло таке викладання. Це якесь карговивчення, імітація освіти. Так, в мене були такі знайомі, які брали для своєї дочки в мене книги. І причому я побачила там, взяли Данте. За тиждень повернули, треба Шекспір. Будь ласка, дала Шекспіра. За тиждень повертай, там треба Сервантеса. І я думаю, боже, це, мабуть, дитина така закохана в літературу, мабуть, вже стільки прочитала. Да, я думаю, я б за тиждень Данте не вклала. Точно, я б його й за місяць не вклала. І я поцікавилася, бо то через маму мою вони брали книгу, кажу, це воно так крутєзно читає. Каже, да ні, в них така вчителька от-от принесе книгу, значить, уже хорошо, вже 10. Читав, не читав. Ну, а потім, да, а куди ділася та література? А потім люди бідкаються, українці не читаються, у нас один з найслабших літературних ринків у Європі, а нас не привчили любити, тому що читання – це кайф. А якщо ти проходиш любити за вечір Вергілія, ну в чому кайф? Хто ні цей в чому кайф проживає? Тому що, знаєте, от коли почалась така мода до швидкочитання, був такий період, всі кинулися читати, вчитися за діагоналлю, так, читати Шекспіра там або чогось. Був такий момент. І я з усіма сперечалася, що художню літературу не можна так читати. Головне, для чого? Для чого? Правильно. Бо, зрештою, книга – це не тільки сюжет.
Ну, бо всі сюжети можна звести, зрештою, до кількох схем. Так? Ну, любовний трикутник. Скільки книг, скільки історій нанизано на них. Або там принцип дороги, як розвивається сюжет. Собі героїди, сюди. Ого, сюди, до побачення. Тобто, але скільки романів ми маємо, да, вибудованих за цією схемою. Можна прочитати, звичайно, нас захоплює сюжет, не зрозумійте мене неправильно. Він рухає наші емоції, нашу фантазію. Цікаво нам читати перебіг подій. Але ну, література нас чарує іншими фарбами. За цим сюжетом щось стоїть. Ти себе пізнаєш, свої стосунки з текстом, ти вивчаєш ти свої люди, реакції, як ти вечір з Вергілієм вивчиш. А ти сперечаєшся з ним, ти думаєш, ого, книга, інколи читаєш історію, хочеться в стінку кинути, бо ти не погоджуєшся з цим героєм, або навпаки, ти не хочеш, щоб ця книга закінчувалася. Ти хочеш ще насолодитися нею, бо тобі там затишно. Або ти перечитуєш одну ту ж саму книгу, здавалося б, ну, якого дідька, ти ж сюжет знаєш? Чому ти третє, четверте вже читаєш цю книгу? Література нам дає більше, ніж сюжет. А швидко ми пропустимо всі барви, всі розумні думки, зрештою, естетику, адже література – це і про красиво. Так? І тому і я погоджуюся з вами, Еммо, що треба, напевно, що вчити дітей любити літературу, вміти проникати в цей світ, бо вона буде розвивати їхню чуттєвість, їхню душевність, смак, стиль, бачити цей світ іншими фарбами, розуміти людину, як ви правильно помітили її, розуміти себе в контексті буття. Я хочу вам поставити запитання, але щоб ви відповіли максимально суб'єктивно. Просто ой, не як експедагогиня, а як просто Ірина. Максимально суб'єктивно. Спробую. Можете назвати перелік книжок, які, на вашу суб'єктивну думку, мала би прочитати кожна людина, яка воліє назвати себе освіченою? Просто тексти. Перший, другий, третій. Українські і зарубіжні. Не знаю, чи дотягну до вичерпного свого списку, але ви правильно помітили, що Гомер туди входить з Іліадою і Одіссеєю, оскільки на ньому тримається базис текстів. Хотіла б назвати Данте, але не знаю, чи потягнеться кожна людина. Безумовно, Шекспір. Шекспір. Сервантес. Що з Шекспіра? Все? Ні, не все. Я думаю, що важливо прочитати Гамлета і Ромео і Джульєтта. Тобто ми, розумієте, впираємося в момент цих текстів, які витворили вічні образи. Або вічні теми для розмірковування, якісь дуже загальнолюдські. Можливо, вони не вирішені, ці питання в цих текстах, але вони поставлені. І коли ми дивимося далі на розвиток літератури, ми бачимо, що до цих текстів постійно повертаються. От для мене, як для Ірини, є така формула, що по факту, аби бачити, да, ці ключі, ми маємо розумітися на античці, тому що дуже багато текстів так чи інакше обробляють і звертаються до цих міфів і базових текстів. І це фольклор, ну, бо будь-яка національна література живиться образами. І третій великий пласт – це Біблія з її образами. Бо, знову ж таки, скільки ми в текстах побачимо цих алюзій, мотивів, образів від середньовіччя і аж до нині. Що ще з українського ви назвете? Ой, дуже багато, насправді, в нас крутєзних книг. Кобзар, моя любов до Шевченка, моє переконання, що це дуже важливий текст, однозначно має бути прочитаний українцем кожним уважно і не першими творами. Так? І не на ЗНО, а для себе. І бажано ще з якимось супроводом фахівців, тому що я, наприклад, зовсім інакше на деякі тексти Кобзаря почала дивитися, коли прочитала Діброву «Шевченко свіжим оком», якось так називається. І мені так багато перевернулося. Мені потрібен був менторський супровід для деяких текстів.
Так, напевно, це буде цікаво і корисно для всіх якось, ну, поговорити про Шевченка інакше і про ці тексти, бо вони оманливо прості. Оманливо прості. Я думаю, що Панас Мирний – важливий письменник у нас, тому що він яскраво виявляє цей реалізм, в нього є ґрунтовний стиль, він вміє працювати зі словом, і, скажімо, його ж та ж сама повія – не повія. А жінка, яка в певних обставинах, на жаль, все, що могла, зробила, аби вистояти проти цих бурь. Серце якої було розчавлене. Десь він фемініст, да, один із перших. Іван Якович – це велика ще наша робота. Франко. Якщо ми торкаємося далі, я думаю, що ми маємо прочитати Коцюбинського, щоб пишатися тим, якими майстрами наша земля, майстрами слова наша земля родить. Ми маємо прочитати тексти Кобилянської, бо вони дуже важливі. Треба прочитати кожному українцеві Стуса. Однозначно. Що ж тут говорити? Бо в нас багато хто любить і поважає його як героя і знає, що він чинив, і як він виборював права для всіх нас, що ми зараз існуємо, але мало хто доходить до його текстів. І я хочу, щоб все ж таки це було урівноважено, щоб вони пишалися ним як поетом і знали, що він геніальний поет. Давайте зупинятися, бо так, дуже багато буде прізвищ. Знаєте, коли мене питають, яка книжка на тебе вплинула, я кажу, кожна сота прочитана. От воно так і працює. У вас був допис в Інстаграмі про українських письменників, які свідомо обрали українську. Не всі вони з самого початку були україномовними, так, або в українському контексті. І коли я це дивилася, цей ваш допис, я думала, в ті часи обрати українську ідентичність, ну це наївне питання, але щоб що? Ідентичність маргіналізована. За це ти можеш ризикувати не тільки кар'єрою і свободою, ти життям можеш ризикувати для деяких місцями. Це не популярно, ти не заробиш, ти не зробиш цього. Тим не менше, ці люди обирають. Окей, якщо ти маєш українську ідентичність, це от досить з мене і мого кожуха, як казав Шевченко. Коли там німецькомовна Кобилянська обирає українську або Юрій Клен, німець взагалі за національність. У них, вибачте, оцих плюшок не буде за це. Чому вони це робили? Ну, думаю, що все ж таки в них десь ДНК спрацював. Це значить, що для них було це важливо. Ну, от як той же самий Зеров, да, який виховувався в, ну, теж російською мовою послуговувався, і до університету він так називав там в якомусь листі себе від безпринципності російською мовою опишучи. Читала про нього історію, що коли він вже сидів в тих таборах, якийсь зек, не знаю, чи це міф, але історія мені дуже сподобалася, вночі став водички попити і побачив, що десь щось там горить. Він підійшов і побачив його з папером, свічку якусь запалив, працює. Він каже, що ти робиш? Каже, я перекладаю, Бриліа Либунь він перекладав. Він каже, алло, ти де сидиш? В бараці, на Соловках, подивись, що навкруг, подивись, де ми живемо, на біса тобі і комусь цей Вергілій. І відповідь ця, як на мене, конгеніальна. Він сказав, щоб не втратити в собі людину. І я думаю, що просто і у них, ну, інколи бувають такі речі, які зробить, ти мусиш зробити, бо це не зробить ніхто. От як Стус. Так, йому казали, не йди в ту гельсінську групу, не очолюй її, ну, ти тільки повернувся. Але якщо не він, то хто? Це його місія. Я думаю, що у цих людей теж десь оживлювалися ці коди, ці, я не знаю, ДНК, і вони, можливо, в такий спосіб набували в собі людини, можливо, свободи. Можливо, не так, як всі,
ну, як косачі, лисинки, старицькі, які жили в абсолютно зрусифікованому Києві, так? І про них говорили, що то острівець України. Але вони ж чомусь це робили, бо це для них важливо. Як писав Кам'ю, кожен повинен робити свою роботу. Чесно, до кінця робити свою роботу. І вони це робили, і поверталися до себе. Бо більшість із героїв ну, цього мого допису, так, вони все ж українці, в них корені українські, або половина, або все, просто щоб на той час вони виростали в абсолютно зрусифікованій Україні. Освіта російська, ну, російською мовою, книги російською мовою. І якщо ти хочеш пробитися, да, як у нас завжди говорили, якщо українська мова – селюк, або згадаємо Мина Мазайло, так? Ну, отут от уже це українське прізвище, бо панянки не хочуть гуляти, бо Мазайло. На роботу не беруть, бо Мазайло. Бо приїжджали, моя мама розповідала, да, 60-ті, там, якісь, вона приїхала в Київ, вона українською мовою говорила, багато хто приїжджав, відразу приходив на російську, як вони думали, хоча ну, це скорше варіант український, да, російської мови. Але хтось не губив, мій дядько рідний, він як приїхав з села, так вже помираючи архітектором дуже вдалим, він ніколи не перейшов, не зрадив своїй мові. Хтось стоїть, хтось за неї бореться, хтось помирає, для когось це важливо. І якби не вони, ми б, можливо, її втратили, а так знаходяться хранителі цієї мови, які її фіксують і в побуті, і в професії, і в книгах. Я думаю, що будь-хто з нас, із людей, які нас дивляться, можуть також бути хранителями цієї мови. Абсолютно. Тому що поруч з великою імперією, якщо ти не обираєш говорити цією мовою, то оберуть за тебе, і наша історія українська це підтверджує. Так. Ну, ось дивіться, Тарас Григорович, так? Ми знаємо, що у нього проза російськомовна. Поезія, лірика відповідає за внутрішнє. В людині, да? За її почуття, за її переживання, якісь такі інтимні справи. Він не зміг зрадити, да, свої душі і серцю. Прозі він російською мовою написав повісті, а потім писав щоденнику, і на біса я їх писав російською. Да? Ну, напевно, що на нього якась йшла навала, бо, можливо, він хотів зробити такий якийсь проект. Але коли йому пропонували писати російською мовою поезії, він сказав, що ні, ну я вмію говорити, але я не хочу. Тепер уявимо, якщо б він взяв собі та й почав після першого Кобзаряда усього 8 творів писати поезію російською. Ну, він ж казав, теплий кожух та не на мене шити, і досить з мене і мертвої мови. Абсолютно. І те, і він пригадує, да, в кількох поезіях, що про нього висловлював, що він дурень, що ну так він не побудує кар'єри. Він не тільки побудував кар'єру, він став музою цілого народу. Ну, тому мова, я не знаю, чи треба пояснювати сучасному українцеві, що варто говорити українською мовою, варто її вивчати. Ми маємо однозначно підтримувати тих, хто ще не говорить, але мріє про це і хоче, і вивчає. Ми з вами перед записом цього інтерв'ю говорили про ваш допис, де ви написали про важливість мови, і що це був ваш перший досвід, коли настільки багато було срачів в коментарях з цього приводу. Я так не люблю цю рису у нас, оці всі срачі, які розводяться. Кожен бачить те, що він хоче бачити в будь-чому. Да, здається, Арістотель Лобон казав, що одна людина дивиться в калюжу і бачить зорі, які відображені, а інший бачить там якийсь бруд, який засів. Вибачте, вас не вкурвлює, що вам, як людині, яка знає весь пласт української літератури, розстріляне відродження і всі емські укази, валуївські циркуляри і сотні офіційних лише рестрикцій, які забороняли українську в Україні, вас не бісить, вибачте, те, що ви ще мусите в коментарях досі доводити, що російська в Україні означає смерть і зло, і це ми можемо бачити або в підручниках з історії, або за вікном, коли летить ракета? Як
так, що ми з цього починали наше інтерв'ю. Ну, я трошки, звичайно, проемоціонувала. Да. Мені було, ну, не було образливо, я вам вже казала, що це там під дописом, окей, у кожної людини має бути своя думка, і я не Господь Бог, аби апелювати до якоїсь однозначної вибірки. Але мені саме стало прикро, що потрібно зараз захищати українську мову, що треба когось до цього агітувати. Мені здавалося, що такі речі очевидні. І якщо навіть людина донині з якихось причин говорить російською мовою, мені здавалося, що вона все рівно підсвідомо прагне вивчити її, да? Вона слухає її, вона хоче споживати. Мені так наївно здавалося. Звісно, українці десятиліттями підсвідомо прагнуть заговорити. Ну, я якось намагалася бути от максимально толерантною. Мене чоловік завжди казав, що я адвокат десь в душі, аби зрозуміти і захистити будь-яку позицію. Але да, мені стало якраз неприємно за мову. Ну, чому? Чому ми маємо захищати зараз? І чому, коли говоримо, просто говоримо, що «Людоньки, давайте вивчати українську мову поступово, да, дуже швидко», завжди знайдеться доволі така значима кількість людей, яка скаже: «Боже, ну це капець». Ну, тобто виходить, що українська мова і зараз не може стати на свої законні права. Це ж нелогічно. Але я зробила висновок, що, направду, такі люди, вони, напевно, що вже не почують твоїх аргументів. І я так собі подумала, що окей, я буду все рівно працювати і триматися своєї думки. Бо, як ви сказали так перед тим, як включилася камера, що нам своє робити. І хтось почує. І для когось це важливо. І у мене є такі читачі, які пишуть, що дякую, вибачаюся, що вони пишуть такою українською мовою, так, бо вони ще не володіють нею і кажуть, що спасибі за ваш блог, бо я погано ще говорю, або, можливо, можу сказати, що й не говорю, але я читаю про літературу, яку я ніколи не вивчав, я читаю тексти, і я потихеньку вчусь, дізнаюсь якісь слова. Ну, значить, для кого це потрібно? Тепер скажіть, як так, що викладачка КПІ зарубіжної літератури і практичної стилістики української мови стає блогеркою? Ви в досить зрілому віці звільнилися з університету. Так. Скільки вам було? Скільки мені було? Мені в травні буде 50. Звільнилася я влітку. 49. 49 років ви йдете з викладання з університету в Інстаграм. Як це трапилося, що вас спонукало до цього? Чому? На це є кілька причин. Насправді це не якийсь такий, знаєте, випад долі. От я сиділа, в мене був поганий настрій, і я така: звільняюсь. Ні, це не так було. Це була дуже велика робота з собою, десь за 4 роки, мабуть. І на це, ну, було кілька причин. Перше, я втомилася від боротьби з собою щодо самого процесу, який панує в нашій освіті. Ну, тобто, моя мрія була викладати, вчити, говорити про літературу. Натомість я помітила, що з мене скорше роблять методиста. Не з мене, з усіх освітян. Дуже багато паперової роботи, дуже багато заповнення якоїсь біди і т.д. і т.п. А я так хочу говорити про літературу, а не сидіти ночами, да, і заповнювати документи, які навряд чи комусь допоможуть стати розумнішим. Я розумію, що це теж хтось має робити, але принаймні це не була моя мрія. Тому я пережила втрату чоловіка, і в мене дуже важко захворіла мама, вже нині покійна. І такі події в моєму житті здали мені дуже багато питань до мене. Про те, чим людина займається своє життя, що вона собі дозволяє. Бо наші дні мають свій фінал невтішний. А зараз, в наших обставинах, цей фінал може бути навіть не наступної миті, а зараз. Так?
ну, якщо ми допустимо собі таку картинку. І я задала собі питання, а ось я жінка, якій 50 скоро. Ну, я, звичайно, красунька, але на високих підборах і в повній силі, ну, скільки я побігаю? Років 20, як Господь відмірює, 10-15. І оці останні десятки років активного мого життя, на що я хочу витратити? Писати якісь папірці чи займатися тим, що я хочу? І питання були, відповіді були очевидні. І я знаю, що це ризиковано, я знаю, що багато, напевно, хто подивувався чи сприйняв це як якийсь блаш, чи якусь таку внутрішню революцію, бо на дворі війна, бо я одна, бо в мене троє дітей. І здавалося, ну, що все це дуже нереально. Але я вирішила обрати себе і ризикнути. Зрештою, я працювала і в школі, в університеті, щоб працювати на себе. Я обрала займатися тим, що я дійсно люблю говорити про літературу, писати про літературу. І, чесно, я не жалкую. Я не жалкую, тому що нас зупиняє завжди страх, і дуже важливо його перебороти. Я, звичайно, не за бездумні якісь вчинки, але цей блог я вела і викладаючи в університеті, і мені якраз не вистачало на нього дуже часу. І тому я вирішила вкласти свій резерв, любов, сили саме в нього. І бути дійсно корисною людям, які цікавляться літературою або хочуть її пізнати. А, ну, десь так. Які практичні поради ви б дали для жінок зрілого віку, не юнок, які хочуть змінити життя, але не можуть наважитись, тому що їм під 50 і у них немає багато прикладів навколо, коли жінки так роблять? Обрати себе в будь-якому випадку. От те, що я сказала щойно. Просто треба задати запитання собі, да, зазковичі так молодим кажуть, ви маєте спланувати, як ви себе бачите через 5, через 10, через 15, через 20 років. Да, гарне запитання. Але ну, коли ти молодий, тобі здається, що, Боже ж мій, ти зможеш ще втілити дуже-дуже-дуже-дуже багато усіляких проєктів. А коли ви вже в зрілому віці, ви розумієте, що там да, цього часу залишилося менше. І я вважаю, що треба ризикнути, обрати себе і займатися улюбленою справою. Бо в цьому віці людина вже ну, досягла якогось професійного рівня, досягла якихось знань. А в нас ще, знаєте, так в суспільстві виходить, я просто, направду, маю кілька таких знайомих, які полишали свою роботу там 42-46, і коли вони влаштовувалися на якусь, відсилали резюме, їм казали, ну, ви вже в віці. Я коли це вперше почула, я отетеріла. І думала, чекайте, людина все життя вчилася. Та? Молодий спеціаліст, він теж ну, набирається досвіду цієї практики. І ось він вивчився, і ось він має досвід, і ось він готовий давати це людям, свої знання. А йому говорять, ну, ви старі, ви не підходите за віком. Це дуже печально, повинна вам сказати. Мені б хотілося, щоб в нашому суспільстві це змінилося, щоб ми оцінювали спочатку людину, а не там, її вік. У мене був професор на кафедрі, коли я прийшла працювати. Боже, ньому, мабуть, вже тоді було за 80. Він так бігав, що я його на силу могла наздогнати. І коли він йшов вже в 90 з чимось на пенсію, я не розуміла, як ми без нього будемо працювати. Бо він був настільки молодий, Микола Степанович Зарицький, Царство Небесне, він стільки давав студентам і нам, молодим колегам. І я пишаюсь, що я знала цю людину. Бо я ж вам кажу, я інколи хекала, щоб його наздогнати. В нього було стільки життєвої енергії. Він був настільки класною людиною і фахівцем. А здається, за пашпортом та старий
а в душі такий молодий. От я хочу, щоб ми всі були молодими, ми всі прагли і не думали, що це мені буде 65, я, мабуть, помру. Да? А ми думали, ага, до 65 я займаюся цим, а от під 70 я, значить, буду вчитися диригувати симфонічним оркестром, щоб ми пролонговували своїми мріями наше життя. І най воно у всіх українців буде чудовим. Я не можу не помітити те, що ваші рілзи і ваші сторіс дуже професійно зроблені. З того, що я вивчила з вашого блогу, ваша подруга СММниця, і вона вам допомагає оформлювати, так? Так, да, я вже сказала, що партнерка, оскільки ми разом працюємо. Так, вона мені страшенно допомогла, вона мене вчила від початку і зараз навчає. І це ще один подарунок моїй долі – мати друга, мати такого професіонала поряд. Бо, знову ж таки, час – це найбільший капітал. Я, звичайно, можу вчитися прям покроково і робити це 10, 20, 30, 100 разів. Але це дуже круто, коли у експерта є ось такий партнер, що кожен повинен займатися своєю справою, погодьтеся. Оце такий момент, що один вміє абсолютно все. Ну, не всі можуть 100% гарно робити. Ну, це так би, якби ви в мене брали інтерв'ю, але водночас вам треба було б виставити світло, так, зробити собі макіяж. Ну, ви це, напевно, що могли зробити, навчилися. Але це б відволікало вас від вашого завдання – тримати розмову, ставити запитання, спілкуватися з людиною. Тому дуже круто, коли є команда. Чим слухачі ваших вебінарів, ваших прямих етерів в Інстаграмі відрізняються від студентів в університетській аудиторії, за поведінкою, за запитаннями, за реакцією. Це одні ті ж самі люди чи ні? В мене за моє педагогічне життя були дуже круті студенти. Це правда. Були і лідери, як у кожного в аудиторії. Але були дуже класні хлопці та дівчата, які цікавилися літературою, культурою, і з ними було безумовно цікаво спілкуватись. Але це дисципліна в розкладі. І в нас є те, що, з чого ми з вами починали, так? А навіщо мені література, якщо я буду працювати СММником? А навіть там деякі з майбутніх журналістів говорили, там, навіщо так багато літератури? Щоб ти, бляха, історію міг розказати. Я не знала, що їм відповідати. Я кажу, ну давайте хоча б з того, що це якась загальна... Діти у вас будуть в школу ходити. Ну, бо на дебільні питання, як правило, дебільні відповіді, да, людина може отримати. В Інстаграмі люди самі обирають увімкнути ваш ефір і залишитись. Ось. І на мої вебінари чи курси приходять люди, які хочуть це послухати, і яким цікаво література в широкому змісті, або якась конкретна тема, що їх цікавить. І тому це інакша аудиторія. По-перше, це аудиторія, ну, не зовсім вже молодих, да? Це десь 24-35, ну, молодь, для мене принципово вже, молодь, яка цікавиться, яка хоче закрити свої незнання, тому що, можливо, в школі, як ми говорили, чи проминуло, або ж не вивчав взагалі, або поглибити ці знання, або просто порадуватися, що в нас є ким пишатися, або поглибити свої знання, або просто емоційно відпочити, да, потрапити в цей світ. Тому що зараз війна, зараз всім дуже психологічно складно. А література ще одна із її функцій, так, це і ліки. Мені багато читачів пишуть, що з війною вони не можуть читати. Я колись порадила, ну, давайте почніть хоча б з поезії, бо вона якось завжди емоційно може так вибити цей корок, змусити хоча б заплакати або засміятися, ну якось
видобувати оці от емоції хоч якісь. Мені одна жінка пише, я пробувала, я не можу. І я розумію її травму, ну важко. А хтось навпаки говорить, а мене література зараз рятує. Я читаю, я заходжу в інший світ, я відпочиваю, я утримую оцей баланс емоцій, да, позитивних і негативних. Цікаво, що деякі пишуть, я не можу читати про війну. І я, до речі, належу до таких. Чи про зараз війну, чи про Другу світову, чи про будь-які. Ну, не можу читати. А деякі навпаки хочуть читати, от ще раз перебувати. То кожна людина реагує на подію відмінно. Ми різні люди. Але для кожної людини, я думаю, можна знайти саме ту книгу, яка зараз буде, ну, мов ліки, або опертя, або знання, які теж важливі для сучасного українця. Тому, якщо комусь це цікаво, я до послуг. Скільки років вашим дітям? Вже величенькі. 18. Ось буде 17. І 15 щойно виповнилось. Це майже всі підлітки. Ой, не кажіть. Ви писали їхні імена в інстаграмі. Аміна, Джаміля, Аміна і Назар. А чому такі екзотичні імена? Не слов'янські? В мене чоловік екзотичний. Так сталося. І це теж... Емма вас питала, будь ласка, майте на увазі. Так, помітимо цей момент. Я... Подруга якось попросила викладати у іноземця, який потребував знання російської і української мови на той час, бо це дуже давня, як ви розумієте, історія. І я оце от прийшла, а я в англійській «Добрий вечір». А він шукав таку вчительку, яка буде говорити не англійською про слов'янські мови, а... Власне, він буде дуже в потоці брати цю інформацію. Так от, в мене службовий роман. Ми одружилися, троє дітей маю від цього шлюбу. І дуже дякую йому за цих дітей. Оскільки він араб, взагалі-то, це смішна історія. Бо ми, чекаючи першу дитину, хотіли вибрати ім'я, яке було б середнє між культур'їх. Ну, скажімо, ми зупинилися на Марії, оскільки в яких своїх формах у нас, у них воно є. І в нас було готове одне єдине ім'я – Марія. Але зрештою він почав питати, які форми є в українській мові, в російській мові. І коли він почув Маша, він сказав, ні, мою дочку не будуть звати Маша, тому що там, ну, не поетичний переклад арабською. Ну, а вже як я насправді запропонувала Джаміля, що означає красива, і так звали маму мого чоловіка. І в неї дуже багато дітей, і жоден із них не назвав жодну доньку ім'ям мами. Я вирішила, що це несправедливо, до того ж мені сподобався переклад. Ну, а вже коли була друга донька, то на диво було б нелогічно назвати її, так? Ну, одна Джаміля, друга, там, я не знаю, Габка чи Меланія. Тому ми вирішили так назвати, ну, тут теж я обирала. Сказала йому, говори, які тобі подобаються, я виберу. І ось він сказав Аміна, і я не знаю, чому. Я сказала, так, все, стоп, буде Аміна, хоча я до цього, може, один чи два рази чула це ім'я. А коли народився хлопець, я, як мудра українка, сказала, що тепер буде навпаки. Я буду українські імена називати, а він буде обирати. Він сказав, так я ж жіночі не обирав. Я кажу, як не обирав? І так в нас з'явився Назар. Не знаю, їм підходять ці імена. Напевно, що це буде така добра пам'ять про їхнього тата, бо він, ну, в доволі ранньому віці залишив їх, оскільки ми його втратили дуже несподівано. Принаймні, Джаміля, коли хтось крикне на вулиці, не обернеться ще 100 людей. От така у нас вийшла сім'я, да, з різних культур, але я дякую своєму чоловікові, що він давав абсолютну свободу мені в цій культурі. Він поважав мою релігію,
наші традиції українські. У нас не було конфліктів щодо цих. Цікавими, до речі, були його висновки, бо він так, поживши в Україні, сказав, дуже схоже, як у нас. Я кажу, ти ба, а чого? Він каже, українці такі ж самі щедрі. Бо коли до вас приходять гості, ви накриваєте столи, і це теж наша традиція, бо в нас все, коли приходить, значить, гість має бути на столі. Йому дуже сподобалося, і він знайшов в цьому теж якісь такі речі, що ми так турбуємося в сім'ї один по одного. Да? Що дочка повинна передзвонити, маю, мам, все нормально, я запізнюсь на годину, я жива-здорова. Да? Що в нас завжди зізвонюються родичі. Ну, от в цих якихось таких наших побутових сценках він бачав багато схожого. Я йому якось сказала в одній розмові, це відкриття було для мене. Я кажу, я розповідала про групи, значить, слов'ян, я може скажу, ну, ми східні, значить, слов'яни, він, хто? Я кажу, ну, ми схід Європи. А він каже, а у нас вас розцінюють як захід Азії. І тут я згадала Хвильового з його азійським ренесансом і знову ж думками, що ми стоїмо в такій цікавій позиції. Бачите, східні народи нас притягують, Європа тут, а ми стоїмо в центрі. І тому ми, я вважаю, крутєзно багаті. Як ваші діти реагують на ваш блогінг? По-перше, вони були щасливі, що я звільнилася. Коли я звільнилася, мої діти кричали, по-моєму, ура, на пів Києва. Вони знову отримали маму в повному комплекті. Позитивно. Спочатку переживали, зараз вболівають і підтримують усіляко. Скільки зараз у вас підписників? 38 тисяч. Ви готові до того, що... Що більше у вас буде підписників, то більше буде голіварів у коментарях. Обов'язково з'явиться хейт. Цього неможливо уникнути. Будуть срачі. І ну, якщо у вас буде більше підписників, ви, на жаль, я хочу вам сказати, ви ніяк не залишитесь без цього. Чи зрозуміло? Ви готові з цим стикнутися? Ви говорили з собою? Вас ранить? Я говорила з собою. Все ок, я готова. Я сильна жінка. Навчіть мене, я вам скажу. Добре. Добре. Ми з вами на початку нашого інтерв'ю говорили про так звані вічні сюжети, про те, що є якась сукупність історій, яка більшою чи меншою мірою мігрує від творів до творів. Якщо ми говоримо про вічні сюжети, якби ми дивилися на ваше життя як на літературну історію, який би з вічних сюжетів найбільше пасував до вас, назвіть його? Не знаю. Правда, не знаю. Перерахуйте, які є, тому що не всі наші глядачі там навчалися на філології чи на літературі, і, можливо, вони до кінця не розуміють, про що йдеться. Ми їм можемо назвати кілька, а потім ви подумаєте, можливо, щось на себе приміряєте. А Гамлет, як людина, да, я його називаю екзистенційною навіть культури, бо він розмірковує постійно про життя, він намагається не образити, не перевіривши якісь факти людину. Безкінечно вагається? Вагається, да. В нього дискусія з самим собою, але ж ми знаємо, що в дискусії народжується істина. Але це точно не ви. Ромео Джульєта. Ні, ну я вже не зіграю Джульєту. Чекайте, не дивіться на мене так. Це образ такого вічного мандрівника, так, який несе на собі. Це Сізіф, який постійно підіймає глибу, але не, майже досягаючи вершини, все ж таки опиняється в точці А. Це Сізіф був би, якби ви залишились в університеті? Абсолютно. Оцим я і займалася за 20 років. Так? Господи. Я вже просто відразу шукаю відповідь, це мене збиває, і я не можу. Дон Жуан, Дон Кіхот. Я думаю...
А те, що ми робимо, я маю на увазі зараз, не дай Бог, не ставлю себе через кому з вами, але ми, умовно кажучи, люди, які ставлять на популяризацію читання, це певною мірою не донкіхотство? Можливо. Ну, ви любите Дон Кіхота? Як образ? Я з цим образом востаннє контактувала, коли я ще не була собою, ще я була дуже юною. Я в дорослому віці не зустрічалася з ним. Ну ок. Дон Кіхот – правильний хлопець. Бо він за лицарство, бо він за честь, бо він за повагу до людини. І цікаво, як показав Сервантес, да, що з нього сміються. І це про занепад епохи Відродження. Він дуже рівно ставиться до всіх. Він заходить до простої газдині, в фартуху заляпаному стоїть, кланяється, робить комплімент її оселі. І так само, заходячи до якоїсь герцогині, він кланяється і робить комплімент оселі, бо для нього всі люди рівні. І перше, що він бачить в людині – людину. Так, він, звичайно, лажає. Але лажає в цьому вимірі простого світу, але ж він хоче інший світ. Він говорить людям, зніміть свої маски, які ви прекрасні. Скільки багато, будьте собою, люди, ви прекрасні. Дон Кіхот – це десь і змальований образ Христа, того ж самого хрестоматійно проходить, да? Бо це ідеальна людина. Але річ у тім, що всі інші намагаються його зробити таким, які вони. І зрештою, коли він потрапляє, коли вони його витягують з того лицарства, він помирає. Бо він дуже самотній в своїй боротьбі, але він її продовжує. Це доволі романтично, так? Але що б ми робили, якби не було таких Дон Кіхотів? От тих людей, які знали, що це не модно, це не вигідно, це ніякі бонуси, ні на яких рівнях там... Я маю на увазі грошових, слави або що не додасть, але вони обрали мову, вони боролися, вони там кричали в пустелі, вони щось доводили. Можливо, я такий романтик по життю, але мені багато фраз Дон Кіхота подобається. Мені подобаються всі із названих. У кожному є глибокий зміст, і напевно, що хоч раз в житті ми буваємо ними. Бо десь ми ведемо з собою бесіди, десь ми вдаємося до вчинків, на які самі б не зважилися, або думали, що не здатні зважитися. Десь ми закохуємося до нестями, і нам здається, що саме цей Вася – це останній Вася на всю планету. Да? Потім проходить 10 років, ми думаємо, чого я тоді плакала і ридала. Але нам, безперечно, хочеться такої любові, да, оспіваної. Ми живемо, по факту, в світі образів з літератури. Вічних чи не вічних, але ще з дитинства, чуючи казочки, да, там, чи колискові, ми вже потрапляємо в цей фантазійний світ. Потім ми читаємо пригодницькі романи в підлітковому віці і приміряємо ці образи, і граємося в якісь ігри. Так, ми потім рюмсаємо над любовними романами і хочемо, як пощастило дівчинці, так, пам'ятаючи Ліну Костенко. Нас надихають ці герої, ми з ними сперечаємося, але думаю, що без них нам нікуди. Тому я не знаю, насправді, який я образ Емо. Але я подумаю над цим запитанням. Я вам дуже дякую за цю бесіду. Я дуже класно провела час. Дякую, і я вам дуже дякую. Я дуже сподіваюся, що якомога більше людей побачать ваші дописи, ваш блог, посилання усі я залишаю в описі під цим відео, так само, як всі книжки, які ми так чи інакше згадували протягом цієї бесіди. Дякую вам за цю бесіду. Дякую вам, Емо.